Вітаю вас в ефірі першого про головне. Програма, що робить події зрозумілішими. Угода про асоціацію України - Євросоюзу, відкладення якої владою Януковича спричинило Революцію Гідності, нарешті пройшла ратифікацію в останній країні ЄС. Для цього Нідерландам знадобилося 3 роки і 2 місяці. Стільки часу минуло після підписання документу українським урядом і Єврокомісією. У студії про головне сьогодні Володимир Огриско, колишній міністр закордонних справ України, і Володимир Горбач, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва. Трошки пізніше скайпом включатимемо Тараса Качку, співавтора тексту угоди про асоціацію і заступника виконавчого директора фонду «Відродження». Вітаю вас. Добрий вечір. Отже, сюжет Вікторії Рощиної про довгий шлях, який пройшла Україна на шляху до розробки, парафування і підписання угоди про асоціацію із ЄС. Шлях до підписання асоціації розпочався 91-го року, коли Європейський Союз визнав Україну незалежною. Самі ж переговори щодо угоди про асоціацію розпочалися в березні 2007-го, коли президентом України був Віктор Ющенко. Взимку 2009-го на саміті в Києві було ухвалено спільну заяву про безвізовий діалог. Зокрема, лідери ЄС оцінили прогрес України в імплементації угод у сфері візового спрощення, що мали сприяти контактам між людьми та допомагати боротися з нелегальною міграцією. З 2010 року курс на євроінтеграцію продовжив новообраний президент Віктор Янукович. У лютому того ж року Європарламент схвалив резолюцію, в якій визнав право України на приєднання до ЄС, а Єврокомісію зобов'язав розробити план безвізових подорожей між Україною та країнами Євросоюзу. В листопаді 2011-го у Брюсселі відбувся завершальний етап переговорів щодо укладання угоди про асоціацію. Був затверджений її текст. А в березні 2012-го глави переговорних делегацій парафували документ. Саме ж підписання угоди було заплановано на 28 листопада 2013 року. Однак за тиждень до цього уряд режиму Януковича офіційно зупинив підготовку до підписання документа. Того ж вечора студенти вийшли на Майдан Незалежності. Жорстокий розгін протестувальників став початком Революції Гідності. Саме цей етап, за словами політолога Євгена Жеребецького, був вагомим на шляху України до Європи. Вони вже включили нас в союзників. До цього часу ми не були навіть суб'єктом. Вони казали, що це невдала держава, failed state, і це означає, що треба просто віддати нас Росії, хай росіяни з нами розбираються. Зараз вони ні, зараз не зрозуміли, після Майдану, зокрема, і після цієї війни, де ми фактично спочатку, не маючи армії, відбивалися там добровольці батальйони від російської навали, вони розуміють, що такий сценарій він не пройде. Це на них справило враження. Ніхто не хоче мати тут громадянську війну, не дай Боже, або повномасштабну війну з Росією в центрі Європи. І вони зрозуміли, що легше не віддавати нас туди, тим більше росіяни показали себе в всій красі, а просто тим чи іншим чином інтегровувати в Європу. У березні 14-го після розстрілів на Майдані та повалення режиму Януковича перехідна влада відновила роботу над угодою про асоціацію. І 27 червня новообраний президент України Петро Порошенко у Брюсселі підписав економічну частину угоди, яка почала діяти з 1 січня минулого року. Зараз ми перебуваємо в стадії імплементації угоди про асоціацію. Так чи інакше, в різних напрямках здійснюємо секторальну інтеграцію з Європейським Союзом. Все, що ми робимо, наближає нас до копенгагенських критеріїв. Щоб цілком набрала чинності угода про асоціацію, потрібна була підтримка всіх країн-членів Європейського Союзу. Затримка виникла з Нідерландами. Процес сповільнився через референдум 6 квітня 2016-го, на якому більшість виборців виступили проти асоціації. Після цього влада країни і ЄС погодили спеціальний додаток до угоди, який розблокував ратифікацію. Сьогодні ж відбулось голосування у Сенаті Нідерландів, Верхній палаті парламенту. Угоду ще має ратифікувати тамтешній уряд і підписати король. Потім документ передадуть до Брюсселя. Речник представництва ЄС в Україні Давид Стулік пояснює значення сьогоднішнього голосування в Нідерландах. Після втілення цієї угоди в життя набагато що зміниться в Україні, бо ця угода теж є такою дорожньою картою для реформ в Україні. Тобто після впровадження цієї угоди в життя, в багатьох сферах Україна стане схожою на будь-яку країну Європейського Союзу. І тоді, після виконання цієї угоди, після її динамічного виконання,
Я думаю, наступить момент, коли ЄС і Україні треба буде сісти знову за стіл і почати думати, який наступний етап в розвитку двосторонніх відносин. Серед головних переваг асоціації з ЄС називають спрощення митного контролю для експортерів, спрощення сплати і повернення ПДВ, збільшення українського експорту до Європи, збільшення обсягів європейської продукції на українському ринку, зниження цін на харчі, визнання українських дипломів для допуску до роботи в Європі. Після набрання чинності угоди про асоціацію державний контроль за виробництвом послабиться, зменшиться кількість перевірок та узгоджувальних документів для контрольних служб. Українські ж виробники перейдуть на систему, яка успішно діє в ЄС. Вони самі розроблятимуть правила безпеки для своїх виробництв і самі нестимуть відповідальність за порушення цих правил. Угода про асоціацію не означає, що рішення остаточне. Будь-яка країна ЄС може її денонсувати шляхом надіслання повідомлення про це іншій стороні. Дія угоди в такому випадку припиняється через 6 місяців. Вікторія Рошна, Ольга Кравченко, Юрій Анісімов. Про головне. І кілька цифр по процесу ратифікації угоди в парламенті Нідерландів. Сенат цієї країни сьогодні дав 50 голосів за угоду, 25 були проти. Нагадаю, що ще 23 лютого нижня палата парламенту Нідерландів ратифікувала угоду про асоціацію України і ЄС. У студії Володимир Огризко, Володимир Горбач. В сюжеті було сказано, що підписання додатку до угоди України і ЄС дозволило розблокувати процес ратифікації у Нідерландах. Що в тому додатку, пане Володимире? Наскільки цей додаток змінює суть угоди чи певні його положення? Додаток не змінює жодної літери, жодної коми в цій угоді. І це важливо розуміти, що та угода, яка була підготовлена, яка була ратифікована всіма іншими членами Європейського Союзу і Україною, вона залишилася незмінною. Змінилася лише певна, так би мовити, риторика, яку на вимогу Нідерландів європейцям довелося, так би мовити, вживати і покласти її на папір, яка насправді полягає в тому, що є кілька пунктів, які начебто коментують цю угоду, але не міняють ні жодного, повторюю ще раз, знака. Йдеться про те, що Нідерланди попросили, щоб в цьому тексті було сказано, що ця угода не означає, що Україна є кандидатом на вступ до Європейського Союзу. А в самій угоді про це так само не сказано. Що вона не дає право на працевлаштування українців в Європейському Союзі. Для цього треба окремі регулювання і таке інше. Тобто речі, які насправді не є критично важливими для України. Тому я вважаю, що сьогоднішню подію, справді, подією для нас дуже позитивно серйозною. І це справді, попри весь пафос того, що говорить, що це історична угода, справді це та угода, яка робить нас значно ближчими до Європейського Союзу. В деталях зараз про це поговоримо. Президент Петро Порошенко сьогодні назвав винуватця того, чому ратифікація угоди у парламенті Нідерландів відбувалася так довго. Президент України, пряма мова. Шлях до цього виявився довгим і набагато складнішим, ніж ми уявляли собі на старті цього процесу. Чому так трапилося? Бо Кремль, уражений хронічною українофобією, капостив нам на кожному кроці. Він використовував всі наявні ресурси – гроші, пропаганду, брехню, інтриги, розвідувальні структури, групи впливу. Йому підігрували антиєвропейські популістські сили всередині Євросоюзу, які використовували наявні бюрократичні зачіпки та витворювали нові. Пане Володимире Горбач, то чия все-таки перемога на полі інформаційної війни з Росією, якраз полі, яким є голландський парламент? Так, це європейці зробили справу, чи наша українська дипломатія все-таки? Я думаю, це сьогоднішнє завершення процедури ратифікації, воно це результат спільних дій української дипломатії, політичного керівництва, в першу чергу, напевно, і керівництва Європейського Союзу, теж політичного. Бо це були спільні, довелося спільно разом умовляти уряд, перш за все, уряд Нідерландів, вести з ними серйозні переговори, як вийти з цієї непростої ситуації, в яку їх завів референдум. Ну, на мою думку і на думку багатьох
інших недоречний був референдум саме з цього конкретного питання в той час. І це однозначно поразка Російської Федерації, бо вони робили величезну ставку і витрачали ресурси на антикампанію в самих Нідерландах, коли був референдум, були спеціальні групи, які навіть деякі росіяни видавали себе за українців і говорили, що це небажана угода для самої України, це сварить там з Росією і таке інше. Були частково громадяни України теж, біженці попереднього режиму. І ну, ця от, на цю кампанію витрачалися ресурси, це була політична ставка Росії зірвати таким чином процедуру ратифікації. Це все провалилося, да? Як ми зараз бачимо. Звичайно, пішло на це багато більше часу. Всі інші країни, члени ЄС, ратифікували угоду приблизно в перший рік після підписання. І в Нідерландах довелося голосувати тричі. Да? Двічі в обох палатах парламенту і ще один раз на референдумі. Тому ця історія якби серйозно затяглася. І вже зараз можна справді говорити, що підготовка, переговори і процедура затвердження, ратифікації цієї угоди про асоціацію. Це вже історія на сьогоднішній момент стає. Хоча ще не на сьогоднішній момент, так, а ще десь приблизно трошки більше місяця ще кілька пройде. Кілька офіційних кроків, можливо, ще навіть більше, називають 1 серпня, коли угода нарешті набуде чинності за процедурою. Ну, має ще королівство Нідерландів підписати цей ратифікаційну грамоту, і потім уряд передає її на депозитарій на збереження в Європейську комісію в Брюссель. І ще остаточне рішення Європейської ради вже про проведення, коли вони зібрали всі ратифікаційні грамоти. І після цього там є просто пункт, що угода вступає в силу через місяць після підписання, приблизно так. Тобто, за великим рахунком, це може бути початок, ну, не підписання, а ратифікація, маю, рішення Європейського, початок липня. Але якщо це будуть канікули, то може цілком може якось затягнутися. Але принаймні це не буде вересня. А затягнути це можливо з боку наших противників чи ні? Чи от зараз Сенат проголосував, тобто жодних зволікань бути не може. Да? Тобто далі це техніка. Вже. Це вже абсолютно техніка, і нашим північно-східним друзям доведеться в черговий раз себе вкусити за лікоть. Ну, але така у них, мабуть, доля. От, до речі, от згадайте, колеги, як за тих часів, коли у нас були дискусії, в який нам союз іти, розповідали, да ні, да євроазійський, це ж так чудово, ну, деякі проплачені політологи, журналісти і вся інша публіка, яка була з того боку, так би мовити, антиукраїнської, маю на увазі, боку. І де тепер, скажіть мені, Євразійський Союз? От всі з того московського, так би мовити, подвір'я кричали, да він вже розвалюється, вже його не буде. От я собі сьогодні поставив запитання, де хоч на папері той Євразійський, куди нас так активно втягували із Москви, в тому числі певні кола із Києва, він не існує. А Європейський Союз, поза те, що в нього є проблеми, що він стикається з певними труднощами, показує і показуватиме динаміку. Тому, я думаю, справді в цьому контексті те, що сьогодні Україна стала на серйозний крок ближче до Європейського Союзу, це подія, яка матиме для нас, українців, далекосяжні наслідки і результати. Дякую. Приєднується до розмови скайпом Тарас Качка, заступник виконавчого директора Фонду відродження. Пане Тарасе, вітаю вас. Добрий день. Давайте проведемо паралелі з набуттям безвізового режиму. Там українці зможуть відчути, власне, це 11 червня. Кожен, хто має біометричний паспорт, може без візи виїхати до країн Європи. А у випадку угоди про асоціацію, от якщо вона почне діяти, що конкретно відчує кожен українець? Чи це все-таки угода для влади, для України і, власне, іспит для її реформ? Ну, тут питання складніше, тому що треба нагадати, що угода про асоціацію в тимчасовому режимі почала застосовуватись з 1 січня 2016 року, а до того
ще з 2014 року, з квітня, в Європейський Союз застосовував по відношенню до України автономні торгівельні преференції, які повністю копіювали у положення торгівельної частини угоди про асоціацію. Тому можна сказати, що той ефект, який є таким миттєвим, ми вже відчули там з 2014 року. І той факт, що за цей час Європейський Союз став ключовим торгівельним партнером, означає, що українська економіка, український бізнес вже відчули дію угоди про асоціацію. Тобто сьогоднішня подія, ну насправді просто це остання ратифікація, справді переведення вже в бюрократичну площину процесу набуття чинності угоди, це просто вже символ того, що угода стала повністю юридично чинною, і проект асоціації з Європейським Союзом, він є незворотнім. Але той ефект, який там співмірний з безвізовим режимом, це те, що відчув наш бізнес тоді, коли запрацювали ще автономні торгівельні преференції, а потім запрацювала торгівельна частина угоди в тимчасовому режимі. Тому тут той ефект, він вже був, вже відчутний для українського бізнесу. А те, що набере чинності вже після повного завершення процедури, це справді більше положення, які зв'язують Україну з Європейським Союзом набагато глибшими зв'язками, ніж це було раніше. Це не змінить там мита на товари в перший же день, але насправді це буде, можна сказати, другий етап такої повільної, деколи тихої, але абсолютно такої тектонічної трансформації українського суспільства. Тому що насправді треба зрозуміти, що угода про асоціацію переговорювалася, підписувалася і набирала чинності 10 років. І за ці 10 років українська економіка, особливо та, що експортно орієнтована, вона насправді багато в чому переродилася, тому що коли ми починали переговори з Європейським Союзом у 2007 році, дуже важко було знайти бізнес, який розумів, який їхній інтерес в Європейському Союзі. Натомість зараз бізнес розуміє, як на практиці співпраця з Європейським Союзом відкриває як і ринок самого Європейського Союзу, так і ринки третіх країн. Тобто ми там можемо взяти приклади і м'яса птиці, для яких вихід на ринок Європейського Союзу – це трансформація, яка є взірцевою взагалі для всього пострадянського регіону, оскільки мало хто на це спромігся в продукції тваринництва. А пане з іншого Тарас, боку, так. Ну, давайте поговоримо про надзвичайно важливу для багатьох українців новину, яку чомусь у мережах, от це розскачується зараз, зв'язують із ратифікацією угоди про асоціацію з ЄС. Це, власне, те, що українська митниця сьогодні перестала пропускати товари, куплені українцями в зарубіжних інтернет-магазинах. І тут пояснюється це тим, що, власне, є певний перелік об'єктів інтелектуального права, включеного до митного реєстру. Будь ласка, ну, можете спростувати, власне, щоб люди заспокоїлися цей зв'язок? І, власне, з чим це пов'язано і от те, що зараз люди не можуть свої посилки отримати? Я, по-перше, хотів би, щоб і ви, і ваші колеги-журналісти перші почали спростовувати цю новину, оскільки я намагався дослідити, звідки почало джерело. Насправді, мова йде про те, що митниця зупинила один-два, ну, тобто декілька вантажів з конкретними назвами Xiaomi, Meizu, щодо яких правовласники попросили використати ті положення митного кодексу, які дозволяють митниці зупиняти під час митного контролю товари, щодо яких є сумніви щодо дотримання прав інтелектуальної власності. Тобто це одиничні випадки на сьогоднішній день. По-друге, цей реєстр існує вже щонайменше 5, а то і 7 років, я просто не беруся сказати. І це величезно, ну, тобто це досить глупо вважати сенсацією те, що один з там сайтів красиво оприлюднив цей реєстр, тобто графічно гарно оформив. Натомість ця інституція вже, ну, цей інститут в митному праві працює давно, ще до підписання угоди про асоціацію, коли ми вели переговори. Взагалі з цього питання не було жодних проблем, тому що цей інститут був відомий для українського права задовго до того, як Європейський Союз поставив там. Ми фактично домовились про адаптацію законодавства, але це вже
законодавство давно адаптоване. Пане Тарасе, давайте стисліше, будь ласка, обмаль часу. Все-таки українці можуть бути спокійними щодо інтернет-купівлі? Ну, звичайно, тому що, знову ж таки, там немає новини. Тобто, треба перевіряти, що це окремі правовласники, приватні, попросили використати цю інституцію. Це все одно, що для себе з'ясувати, що в таблиці Менделєєва є хлор, і хлор може бути ядовитим. Тобто, це абсолютно не є новиною, і тому я, наприклад, дуже прикро вражений, що багато новинних агентств подали це як новину, і, відповідно, це стало предметом обговорення в суспільстві. Дякую. Тобто, дякую за ваші... новиною, за ваші коментарі. Тарас Качка, заступник виконавчого директора Фонду відродження. Повертаємось до обговорення угоди про асоціацію Україна-ЄС. Володимир Огризко, будь ласка, ваш погляд. Все-таки, які зобов'язання на Україну накладається угода? Права і обов'язки. І щодо реформ, які влада проводить, це дає можливість ЄС, ну, більш прискіпливо моніторити хід реформ, більш впливати на їх активний перебіг? Панесе, ну, насправді, підписуючи цю угоду, ми на себе взяли зобов'язання ставати кращими. Тобто, не ЄС шукає приводи для того, щоб покращитися самим, хоча це, звичайно, процес вічний і безкінечний, а ЄС за допомогою цієї угоди допомагає нам підтягуватися до його стандартів. Розумієте, тобто тут, звичайно, взаємні зобов'язання, але оскільки ми поставили перед собою мету досягти певних критеріїв, то ця угода про асоціацію є якраз тією, як ви сказали, дорожньою картою, яка нам в цьому допомагає. Тобто я би не став би зважувати це таким чином, що хто на кого впливає і хто від цього виграє. Виграють, власне, дві сторони, але українська сторона, мені здається, в цьому плані має конкретний план дій для того, щоб, виконавши його, як сказав пан Стулік, але він сказав це дуже так делікатно і дипломатично, перейти до іншого етапу у відносинах між Україною і Європейським Союзом. А на звичайної мови це означає поставити питання про наступний вступ. Отже, для... виконання, тут ще терміни ніхто не називав, ні пан Стулік, а може ви скажете, Це залежить від того, як швидко ми пройдемо той шлях, який означений в цій угоді про асоціацію. Адже там йдеться про дуже конкретні речі. Які? Ну як, реформування, власне, всієї економічної системи. Це від кого залежить? Від нас з вами, від українців. Зможемо ми це зробити за 5 там, чи 7 років? Отже, ці критерії, які прописані в Копенгагенських угодах, будуть досягнуті. Значить, після цього ми зможемо сказати, дорогі друзі, ми готові працювати далі. А далі це означає подавати заявку на вступ. Так, але там не вказано мети. Це мети. Вже, задля чого ми будемо виконувати? Це вже наступне. Ну, зрозуміло, що це для себе насамперед. Це вже наступне питання. Тобто ми реформуємося для того, щоб бути готовими поставити після цього наступне питання. Для того, щоб ми могли подати заявку на вступ. І навіть те, що сьогодні написано в цих додаткових роз'ясненнях відносно асоціації, я вас переконую, через 5-7 років давно покриється товстим пилом. І якщо Україна буде сильною, конкурентоздатною, спроможною європейською державою, то в інтересах ЄС мати таку державу своїм членом, а не відштовхувати. От в чому проблема. Риторика європейських чиновників для нас сьогодні дуже є оптимістичною. Я зацитую ще Жана-Клода Юнкера, звичайно, президента Єврокомісії, який говорить, сьогоднішнє голосування дає важливий сигнал від Нідерландів, всього ЄС, нашим українським друзям, місце України в Європі. Майбутнє України – це Європа. Дуже гарно сказано, пане Володимире, але все-таки, що далі? Чи нам зараз можна вже після ратифікації угоди, після початку її дії, починати розмови про те, яка ж ціль для нашої євроінтеграції? Пан Клімкін говорить про те, що треба модернізувати угоду про східне партнерство, щоб там, ну, якийсь план індивідуальний був вже для України. Ну, українська сторона, от як і Володимир Станіславович щойно, вона весь час закидає цю тему своїм європейським партнерам на будь-яких там зустрічах, переговорах, що далі там, і більше того, однією з дуже важливих пунктів
переговорного процесу по угоді асоціації було про мова про преамбулу, щоб там зафіксувати це все, якби право України в майбутньому стати членом Європейського Союзу. Це, ну, так завуальовано, не зовсім вдалося так, як хотілося би, але тим не менше, угода про асоціацію – великий, якби, товстий документ. Понад тисячу сторінок. Да, більше тисячі сторінок. І в багатьох моментах, там, де описується особливо економічна конкретика, є таке поняття, як перехідний етап. Тобто, перехідний етап дається якісь галузі української економіки, наприклад, 10 років, щоб перейти на якісь стандарти, там, технічні регламенти і таке інше. То це означає, що угода розрахована не менше, ніж на 10 років її реалізації. Тобто, приблизно 10 років ми маємо підтягуватися до того рівня, щоб бути сумісними з економіками Європейського Союзу. І вже 2 роки, пане Володимире, пройшло. Вже 2 роки пройшло, тобто 8 залишилось. Абсолютно слушна підказка. І тут є, ну, я зустрічав тем заперечення, наприклад, голови представництва Європейського Союзу в Україні пана Мінгареллі, який говорив, спочатку виконайте те, що записано в асоціації, рано ставити питання про наступний етап, давайте так. Але ми повинні розуміти, що він був тим, хто брав участь у переговорах. Він був особисто був переговірником з боку Європейського Союзу по цій конкретній угоді. Вона для нього дорога, він її відстоює. Але змінилось дуже багато чого. І Тарас Качка говорив, що структура економіки українська за 10 останніх років серйозно змінилася. В тому числі структура експорту. Це пов'язано, перш за все, із розривом відносин з російською стороною, недопуском наших товарів на їхній ринок, з їхнього боку недопуском, і з війною там, і внутрішніми негативними процесами всередині самої української економіки. Тому ситуація змінюється, реагувати на це треба буде. І є в угоді про асоціацію передбачений орган, який має реагувати, коригувати сам текст угоди про асоціацію. Вона називається Рада Асоціації, де дві сторони, Україна і Європейський Союз, можуть вносити корективи в сам текст. Що стосується там цифр, дат і всього іншого. За призупинити рахунком, угоду. Призупинити угоду можна, як безвізовий режим? Ну, в сюжеті от щойно вашому про це йшлося. Давайте ще просто скажу. Але для цього має бути якась причина. Вагомі підстави. І головне для чого? Так. Фіналізуємо. Пане Володимире Огриська, дивіться, ну, безвіз є, так? Є ратифікована угода про асоціацію України і ЄС. Зрозуміло, що виконання останньої – це вже за владою і за всіма українцями, за суспільством, за урядом. Так. Наступні завдання української дипломатії, як бачите їх в напрямку євроінтеграції? Чекати, знаєте, поки влада і суспільство зробить те, що в угоді записано, чи ні? Ну, не тільки чекати, а виконувати цю угоду. Власне, повторюю ще раз, це план наших дій для того, щоб пошвидше досягти європейських стандартів. Тобто це наше спільне національне завдання. І я думаю, це залежить від всіх. Від виробників, які будуть експортувати свою продукцію в Євросоюз, від дипломатів, які будуть інформувати європейських партнерів про те, що таке Україна, яким чином вона змінюється, від влади, яка буде вільною від корупції і всього іншого. Це справді величезний шмат, вибачте за слово, роботи, який стоїть перед усіма нами. І чим швидше ми зрозуміємо, що від роботи кожного з нас залежить наш спільний прогрес, тим швидше ми дійдемо до тих критеріїв, про які йдеться. Отже, це насправді, пане Лесю, це початок великої роботи для всіх. Я хотів би, щоб наші глядачі це зрозуміли. Володимир Горбач, те саме запитання. Повторіть. Тільки виконувати має, допомагати виконувати угоду українська дипломатія? Чи вже зараз ставити нові цілі? Ну, дипломатія, в плані євроінтеграції. Дипломатія не може допомагати виконувати угоду, це уряду і держави, всієї задача. Дипломатія, власне, забезпечує зовнішній контакт держави. Але які наступні задачі перед українською зовнішньою політикою чи дипломатією? Ну, у нас є невідкладні там безпекові справи, там війна з Росією, співробітництво з Алія. А от що стосується європейської інтеграції, то ми, на жаль, на превеликий жаль, можливо, зараз маємо європейську інтеграцію без перспективи членства, її в нас немає. Ми можемо добиватися дипломатичним шляхом цього поступово.
Але ми можемо і користуватися тим, що є, і спробувати отримати якомога більше користі з того інструменту, яким є нинішня асоціація. Дякую вам. Це була програма «Про головне». Побачимось з вами завтра о 20:20. Все буде добре.